Всім привіт! Сьогодні понеділок і сьогодні у нас покупки. Яйце куряче, написано не фасоване і воно таке невелике, невідбірне, 23,50. Помідор, а от помідори у нас відбірні. По 64, можна сказати, да? Ну да, тройка, не 8. В общем, один оцей помідор на 11 гривень. Скажемо так, грубо говоря. Пекінська капуста. Така капустинка ось на 6,25 по 13,50. Картопля. Ну, картоплю не буду показувати. Картопля у нас по 12 гривень. Таку величеньку взяла біла картопля. Буряк столовий 8,94. Якраз у мене там кілограм, теж не буду показувати. Суміш рослинно-вершкова, оця тульчинка. Ні, це не тульчинка, вибачаюсь, це полтавське. Це беру на печиво, теж непогана така суміш. 11,49. Горошок, верх ногами, 13 гривень. Рибна консерва 23 гривні. Хочу зробити із цієї сардіни котлети. Отака, це не бланшована, а проста з додаванням олії. Огірок свіжий. Де ти огірочок? Ось все, один взяла, це на бутерброди. По 67 гривень на 11,25 один огірок. Так, хліб традиційний. 7,39. Ось все, це він. Сайка гірчична 12,09. Це на бутерброди взяла. Гриби шампіньони 22,27 вийшло. В общем, гриби у нас по 48 гривень. На базарі є по 40, але такі маленькі були. А це я взяла великі. Я їх хочу нафарширувати. Так, взяла борошно, але не знаю, яка ціна. По-моєму, в маркеті воно по 15. Це в другому магазині брала, бо просто закінчилось. Взагалі-то я борошно не купую, ціни навіть не знаю. Взяла таку ковбаску, м'ясна гільдія, 58 гривень, тут 450 грамів. Салямі королівська, напівкопчена вищого сорту. Побачимо, яка вона. Какао-порошок 23 гривні. Оце найкращий, мрія, це найкращий какао-порошок, ну, як для мене. Масло таке беру, 24 гривні, селянське. І взяла шпроти. Не знаю, просто других не було, обично їх беру на розвіс у відрі. А ці шпроти 21 гривня, це баночка. Зараз покажу ще з м'яса, що взяла. Фарш охолоджений, апетитний. 556 грамів, так, на 43,56, по 78,35, так, 557, правильно. Сиркова маса 688, все точно. Ця сиркова маса по 46 гривень за кілограм. Далі дивимося, що у нас тут. 354 грами. Це, мабуть, російський сир. Да, все правильно. Російський сир у нас йде по 115 гривень за кіло. Далі дивимось гомілка. Гомілка 728. Ось вона. Так, гомілка. І биток 616 грамів, а биток, тут що, кіло 200 написано, 128, щось я не пойму. Треба зараз взяти калькулятор і все пересчитати. І так, безскандальна Валя пішла і відстояла свої права. Все-таки, тут недовіз у нас йде. По чекові йде кіло 200, а в реалі 614 в неї віси показують. Так, да, в мене показують усе. Так, да, 614, так само. Ой. Ну, буває, всі помиляються, я розумію. Я, в принципі, винувата сама.
Не знаю, мені тепер віси свої брати з собою, чи що, чи як, дивіться, що до чого считати. Я ж собі подумала, щось вона мені так насчитала, аж багато. Аж 317 гривень. Думаю, півкіло того, півкіло того, я обично все беру по півкіло. Та ладно, розібралися, нехай. Головне, щоб вона не думала, що я відрізала, не дай Боже, цей кусочок. У мене є відео, ось ось запис. Хоча дуже, це не особо підтвердження. Ну я така, мені лишнього не треба, ні грошей, ні куска хліба. Головне, щоб вона все поняла, вона каже, якась камера, ну взагалі в неї каса покаже. Але мені теж переплачувати комусь, для чого мені це треба. Так що спасіба Ютубу за те, що він навчив мене оце всякі кулінарним цим рецептурам, що я все переважую. І знаю тепер, і так само і ви, беріть, не збійтесь, не стісняйтесь, вдома переважуйте все. Помните, як я купляла сир, по чекові було 260 грамів, а я переважила, було 160 грамів. На 100 грамів не вистачає. Що ж це таке? Ну ладно, не жалко цього всього, я вже виморена, вже 2 часа дня, мені ще скільки всього треба зробити, мені просто шкода свого часу. Все, йшла робити, працювати.